Сьогодні у Тернівському районі по вулиці Івана Сірка ВАЗ на швидкості влетів у стіну житлового будинку. Чи був водій нетверезий? Що стало причиною ДТП? З'ясовують у поліції. Під час бесіди з керманичем інспектори помітили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти тест на газоаналізаторі Драгер на місці. Водій погодився, тест виявився позитивним та склав 1,83 проміле. На правопорушника склали усі відповідні адміністративні матеріали, які передано до суду. Ще одне зіткнення, але цього разу двох автомобілів, сталося сьогодні на перехресті проспекту Гагаріна та вулиці Олександра Васякіна. Попередньо відомо, що Мазда рухалася у бік 95-го, а Шевроле виїжджав на перехрестя. Оминути один одного водіям не вдалося. У результаті зіткнення постраждали лише автівки.